Слава Ісусу Христу, церква! Навіки слава святому Богу! З новим наступившим 2016 роком! Вітаю вас! Бажаю в цьому році, щоб ви досягали цілей і мрій, які відкриває вам Бог. Згідно мобільних операторів, серед вітальних новорічних смс з великим відривом лідирує наступна. Дякую. А хто це? Багато смс-ок ми відправляли, багато отримали. Я особисто отримав декілька смс з номерів, яких я не знаю. Але це атмосфера свята, коли ми можемо дарувати один одному привітання і добрі слова. Бог порадував нас справжнім снігом. Пухкий, гарненький, білосніжний. І також Бог порадував нас морозом, теж справжнім. Скажіть, є водії, які сьогодні прийшли пішки чи не завелися? Є, да, декілька є. Хтось каже, от саме через те бензиновий автомобіль, двигун краще. Да? Я на дизелі приїхав. Але в мене була інша пригода. В мене замерз ключ в вхідних дверях. Замок в мене закривається зсередини ключом. Я вранці прокинувся, дружина каже, мінус 20 на вулиці. Та не може бути. Ключ замерз в дверях. Не вірю. Приходжу, дивлюсь точно, інієм покрито, і не крутиться. Думаю, дай, ну я його прокручу. Я його прокрутив. Чим це закінчилось? Да, він зламався. Тому мав ще час, трошечки вовтузився, як достати. Все вийшло, все добре, слава Богу. Новорічні і різдвяні свята – це час, коли ми можемо трошечки розслабитись. Ми можемо трошечки от відійти від буденності. Нас багато разів за день ми сідаємо за святковий стіл з родичами, з друзями. Це хороший час. Хороший час спілкування. Також це хороший час, щоб зробити крок в сторону і оцінити своє життя, прожити. Оцінити напрямки, якими ми рухаємось. А чи дійсно правильною дорогою йдемо? А чи дійсно все те, що я роблю, це правильне і важливе для вічності. А можливо, якісь другорядні питання і справи, вони мене закрутили так, що я вже, як то кажуть, світа білого не бачу. Тобто відводять мене від головного якісь другорядні речі. І дуже важливо от проаналізувати, ствердитись в правильних принципах і істинах, щоб рухатись в новому році правильно, без зайвого баласту. Осмислено, усвідомлюючи, для чого ми живемо. Є одна жартівлива історія про сенс людського життя. Коли Бог творив корову, він сказав, ти будеш важко працювати, ти створена для того, щоб їсти траву і давати молоко фермеру. Для цього я тобі даю 60 років життя. Корова сказала, для такої важкої роботи 60 років? Ні, це багато. Давай я буду жити 20 років, а 40 років забирай назад. Бог погодився. Коли Бог творив мавпу, він сказав, ти будеш стрибати, робити різні трюки, кривлятися, я для цього тобі даю 20 років. Мавпа сказала, 20 років, мабуть, для такого, чим я буду займатися, це багато. Давай я буду жити 10 років, 10 забирай. Бог погодився. Коли Бог створив собаку, він сказав, ти створена для того, щоб охороняти людські двори, сидіти на цепу і гавкати на перехожих. Я тобі даю для цього 20 років. Собака сказала, 20 років – це багато для такого життя. Давай, я буду жити 10, 10 забирає назад. Бог погодився. І нарешті, коли Бог творив людину, він сказав, живи, насолоджуйся життям, розважайся, будь щасливим, я даю тобі 20 років. Людина сказала, 20 років – це так мало. Давай так, я буду жити своїх 20 років, візьму тих 40 років, які відмовилась корова, 10, які відмовилась собака і мавпа. Бог погодився. І тепер, перших 20 років свого життя, людина радіє, насолоджується життям, розважається. Наступних 40 років вона важко працює для того, щоб забезпечити свою сім'ю, своїх дітей. Наступних 10 років вона кривляється, робить трюки своїми внуками, як мавпочка. І останніх 10 років свого життя людина бурчить і свариться з перехожими. Сумна історія насправді, якщо дивитися, сприймати її в контексті вічності. Якось сумно все закінчується і проходить, в принципі. Да?
Не для того ми створені. Хтось насправді живе для того, щоб розважатися. Молоді люди особливо вони хочуть від життя фан, веселощі, розваги, подорожі, емоції. І вони для цього живуть. Хтось живе для того, щоб заробити всі гроші. А тому вони зранку до ночі працюють. Вони віддали все своє життя роботі. Деякі люди живуть для дітей і внуків, як то кажуть, що за батьки, які не довели дітей до пенсії? Для чого ми живемо? Особливо, якщо ми говоримо, що ми християни, ми діти Божі, для чого ми маємо жити? І якраз от в цьому головному важливо обновитися. І роздуми, які ми буду ділитися з вами, текст, який я буду читати, це, мабуть, такі внутрішні десь переживання, внутрішнє оновлення, в чому хотілося б самому от ствердитись, сфокусуватися, щоб в новому році жити без мішури, яка відволікає. Ми будемо читати в Євангелію від Марка, 8 розділ, з 34-го вірша по 38-й. В цьому розділі, або ж в цьому уривку навіть, тут сфокусовано якраз самі важливі істини для християнського життя. Одні з самих важливіших для просенс християнського життя – те, що сфокусовує. І один автор сказав в книгі, що якщо християнин щодня буде використовувати по реченню із цього розділу, з другої частини цього розділу, і застосовувати, цього буде більше, ніж достатньо для повноцінного, щасливого, наповненого змістом християнського життя. Ми з вами сфокусуємо розділи на двох істинах. Подумаємо про поверхневість в християнстві, у стосунках з Богом, і про посвяту. Ми поговоримо, що таке номінальне християнство, що таке справжнє християнство. Номінальне християнство – це коли стосунки з Богом оцінюються крізь призму релігійних якихось справ. Ну, я ж хожу в церкву, ну, я ж даю милостиню чи десятину. Ну, ж я ж час від часу відкриваю Біблію і молюсь час від часу. Але при цьому через ці релігійні справи серце не змінюється, людина залишається черствою, нічого не міняється, так як пастор Микола сьогодні сказав, рік новий, а ми старі. От якраз якщо десь ми зависаємо на цьому етапі, коли ми не змінюємось, часто ми переходимо в категорію номінального або ж поверхневого християнства. Давайте сфокусуємо увагу своєму на біблійному тексті. Євангелія від Марка, 8 розділ, з 34-го вірша. І він покликав народ із своїми учнями, мова йде про Христа, та й промовив до них: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться з самого себе, хай візьме свого Христа та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто загубить душу свою ради мене та Євангелії, той збереже її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цим перелюбнім та грішнім, того посоромиться також син людський, як прийде у славі свого Отця з анголами святими». Цей уривок про сенс життя християн, про справжнє християнство. В цьому уривку є багато протиставлень. Одне із протиставлень, що тут протиставляється, це земне і вічне. Все, що пов'язано із земним життям, воно важливе. Адже рішення, прийняті під час земного життя, вони впливають на вічність. Хтось сказав, що земне життя, 60-80 років, в яких ми живемо, це ніби як крапка, поставлена ручкою на папері, а вічність – це промінь, безкінечний промінь, який проведений від цієї точки. Кожен з нас колись помре, закінчиться земне життя. Але якраз рішення, прийняті нами, діла, зроблені тут, вони будуть відображатися у вічності. І якраз те, що ми зробимо тут, як ми проживемо тут, відобразиться, в якій вічності ми будемо. Чи в вічності з Богом, чи у вічності без Бога. Отож, сфокусуємо свою увагу на текстах
в цьому уривку, які говорять про номінальне, початкове, поверхневе християнство. Що таке номінальне або ж поверхневе християнство? Це коли в людей, християн, які декларують християнські принципи, те, що вони християни, що в таких людей переплутані пріоритети вічного і земного. І також із цього тексту ми бачимо, що номінальне християнство – це тоді, коли ми догоджаємо людям, а не Богу. Отож, давайте по порядку тепер переплутані пріоритети в житті. 36-37 текст. Написано так. «Яка користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що назамін дасть людина за душу свою?» Отож, ми бачимо, що людина може досягати успіху в певних речах, в роботі, в бізнесі. Тут навіть написано, Христос каже, весь світ. Ти можеш заслужити найвищий статус, який може бути. Популярності, багатства. Ти можеш досягнути все, що тільки можна. Христос каже, весь світ. Але якщо при цьому ти робиш це сенсом свого життя, ти нищиш свою душу. А душа, по словам Ісуса, вона безцінна. І нерозумно під час цієї крапочки, точки витрачати своє життя на другорядні речі. Ми з собою не зможемо забрати у вічність не свій статус в суспільстві, який ми маємо, не свою кар'єру, не більше гроші не зможемо забрати. Ми цього всього не заберемо. Статки свої, автомобілі, будинки – це все у вічність не піде. Тому Христос каже, що люди, якщо вони плутають пріоритети, це нерозумно. У стосунках з Богом, такі номінальні християни, вони дуже поверхневі. Самостійно Біблію практично не відкривають. Самостійно для особистого читання. Не під час зібрання, не на малій групі, а для особистого читання. І людина не чує голос Божий. Вона персонально не має стосунки з Богом. Якщо ми говоримо християнство, це християнин – це послідовник Христа. Християнин – це той, хто всиновлений Богом. Має в сім'ї, він сам в сім'ї Божій. Він має стосунки з Отцем Небесним. Він має спілкування, він має єдність. І от номінальне християнство, воно проявляється в тому, що єдності цієї насправді нема. Персональних стосунків нема. Людина не чує Бога. І людина звикає до такого стану. Через різні проблеми. В основному це через те, що людина перефокусувалася. Вона змістила свої пріоритети. Оте вічне, цінне, воно стає другорядним. Через те, що немає часу. Я зайнятий, я на роботі. У мене є сім'я, свої обов'язки. У мене ще щось є хобі. І на саме головне, часу немає. Давид в 28-му псалмі першим текстом каже такі слова. «До тебе я кличу, о Господи, скеля моя, не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу». Вдумайтесь в ці слова. Давид порівнює, він говорить, коли я не чую твій голос, Боже, я труп, я подібний до тих, що сходять до гробу. Якщо ми не чуємо голос Божий, впродовж довгого часу, про що це говорить? Немає життя. Є номінальне, деклароване християнство. Немає живих стосунків з Батьком Небесним. До речі, Микола, пастор, вже казав про те, що ми розпочали біблійний план. І якщо у вас систематично не виходило, або у вас немає звички самостійно читати систематично Біблію кожен день, ви можете приєднатися до цього плану біблійного. Біблія за 2 роки. Прекрасно, це якраз підзвітність один одному. Коли ми на одній сторінці Біблії, коли ми можемо запитувати один одного, як тобі сьогодні історія із Біблії? Ти читав? Читав, поділився, це прекрасно. Тому ви можете взяти ще роздруковані варіанти, є електронний варіант на сайті, можна скачати. Приєднуйтесь, це хороший час бути підзвітним один одному якраз в читанні. Поверхневе християнство проявляється в тому, що відсутність стосунків, близьких стосунків з Богом, воно прикривається, вуалюється діяльністю.
Я себе виправдовую, от я роблю те, я ходжу в церкву на зібрання, не пропускаю, я даю десятину чи пожертвування даю. Тобто якимись справами, ділами я себе виправдовую. Але ж насправді Бога цікавить найперше, хто ми всередині, а не те, що ми робимо. Тому християнство насамперед це зміни внутрішні і постійні зміни. Ми не можемо на тому самому рівні залишатися. Ну, так відбувається, ми зависаємо, є такі білі плями в нашому житті. Вони засмучуються білі плями. Але знову-таки християнство – це рух. Послідовники Христа, слідування за Христом – це завжди процес. Ми не служимо в церкві, це поверхневе християнство, як проявляється, ми не служимо в церкві, не залучаємося до церковних проєктів, ми себе виправдовуємо словами «Моя сім'я, моє служіння». Я зайнятий на роботі дуже багато, і той час, який в мене лишається, я приділяю тільки своїй сім'ї. Це дуже правильна позиція з однієї сторони. Через те, що якщо в мене в сім'ї нема порядка, то, перефразовуючи слова Христа, яка користь людині, яка здобуде весь світ, але сім'ї своїй пошкодить. Це тут є зміст в такому підході, моя сім'я, моє служіння. Але разом з тим, якщо ми оцінюємо все-таки, ну, хіба я створений для того, щоб тільки служити своїй сім'ї, працювати на роботі і тільки служити своїй сім'ї? Бог помістив мене в сім'ю, в вічну сім'ю, в церкву. Сім'ї, от, які є на землі, да, вони... Ну, вони видозмінюються. В якому плані? Ну, церковні люди часто розлучаються, руйнуються сім'я. Церковні сім'ї, ну, діти дорослішують, утворюють нові сім'ї, йдуть від батьків, сім'ї видозмінюються. Ну, врешті-врешт ми вмираємо і розлучаємося тимчасово із своїми партнерами. Але в небі буде вічна сім'я, церква. І тому дуже важливо, якраз це один із пріоритетів, в якому потрібно обновитися. Життя в церкві, мій вклад в церкву, моя активність в церкві. Бог помістив нас сюди на землі, на землю і дав жити 60-80 років для того, щоб ми навчилися практикувати те, чим ми будемо займатися у вічності. Ми будемо у вічності пізнавати Бога, ми будемо з ним спілкуватися, ми будемо поклонятися йому разом з церквою. Ми будемо спілкуватися. Тому дуже важливо на землі отримати вже цей навик і спілкування з Богом, і поклоніння, і служіння один одному в церкві, і спілкування в церкві. Христос каже для людей, які говорять «моє служіння, моя церква», в 5 розділі Євангелія від Матвія, 46 текст, написано так: «Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме роблять і митники?» Христос каже, якщо ти піклуєшся тільки про свою сім'ю, служиш тільки своїй сім'ї, а чим тоді ти відрізняєшся від нецерковних сімей, від нецерковних людей? Я знаю, є приклади нецерковних сімей, які теж гарно один до одного відносяться, високоморальні люди наставляють своїх дітей правильно. Чим тоді ми відрізняємось? Господь дає нам силу і благодать, і місію справлятися, і сили справлятися і своїм допомагати, і також служити іншим. Ще поверхневе християнство проявляється в тому, що стосунки наші, у наших стосунках ключові слова «я», «моє», «мені», «для мене», «бо я так хочу», «я буду», «я не буду», «егоїзм». Ми фокусовані на собі. На роботі ми чіпляємось за посаду, можливість кар'єрного росту приймаємо як сенс життя. Як я отримую цю посаду, як я буду мати більшу зарплату. Все, життя вдалося. Я досягнув того, чого мрію. Тож номінальне християнство проявляється в тому, що ми плутаємо пріоритети. Також номінальне християнство проявляється в тому, що ми догоджаємо людям, а не Богу. В 38-му тексті Євангелія від Марка, 8 розділ, написано так: «Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цим перелюбнім та грішнім?» Христос каже, що є люди, які соромляться Ісуса і його науки. Перед ким? Перед родом перелюбним та грішним. Про що це говорить? Чому одних ігноруємо, а інших цінуємо? З ким більше спілкуєшся, з ким більше дружиш, тим і цінуєш. І це сумно, це засмучує, коли я соромлюсь
науки Христової, коли я соромлюсь Христа перед людьми, коли я думаю, ну, якщо я буду проповідувати, якщо я буду говорити, демонструвати християнські принципи, а що ж про мене люди подумають? Що про мене подумають мої рідні, мій колектив? Як вони мене сприймуть? І ми получаємось заручниками думки людської, при цьому ігноруємо думку Бога. При цьому нам байдуже, а що думає Бог, тому що ми дуже сильно переймаємось, що люди скажуть. Проблема поверхневого християнства в тому, що люди не думають про вічність, вони живуть, ніби вічності не існує. Вони живуть для зараз, для тепер, вже. Апостол Павло наставляє церкву в Коринфі, це в 15 розділі першого послання до Коринтян. Він говорить для людей, які живуть для сьогодні, для вже, для зараз, які не вірять у вічність, які говорять, воскресіння не буде. Павло каже, протрезвіться правдиво та не грішіть. Бо деякі Бога не знають, говорю вам на сором. Він говорить, якщо ти не віриш у вічність, якщо ти не віриш у воскресіння мертвих, твоя віра надаремна, для чого це все, для чого слідувати за Христом, для чого це все вчення, це все марне, якщо немає воскресіння мертвих, якщо немає вічного життя. Номінальне християнство – це прихожанство, а потім відхожанство. Була людина – і нема людини. Пропала. Тому що немає коріння глибоко. Людина не вкорінена. Вона не знає взагалі, в чому суть християнства, в чому суть життя християнина. Марк Твен сказав, що є два найважливіші дні в житті кожної людини. Перший день – це день народження. День, коли ти народився – це дуже важливий день. Але другий день, по його словам, це день, коли ти зрозумів, для чого ти народився. Коли ти зрозумів, для чого ти живеш, який сенс твого життя. В Посланні до Колосянам, в першому розділі, 16-м текстом, Павло пояснює про Христа, про його божественність, про його всемогутність. Написано так, «Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидимо, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено». Апостол стверджує, все створено через Христа і для Христа. Поверхневе християнство, номінальне християнство ставить перед собою в фокусі моє життя, моє щастя, благополуччя і добробут моєї сім'ї. Коли я фокусуюсь тільки на собі, на своєму мікрокосмосі, на своєму світі, це означає, що я ігнорую те, що створив Творець. Ради чого він створив? А він створив, він сам все створив для себе. Він не потребує нас, але він хоче мати з нами стосунки. Він створив тебе і мене, щоб ми знали і любили його. У вічності ми будемо теж з ним спілкуватися і проявляти цю взаємну любов. Ми будемо відчувати його любов. Ми будемо проявляти через поклоніння йому нашу любов. В центрі твого життя і мого не має бути комфорт, не має бути щастя наших сімей. В центрі нашого життя має бути Бог. Так хотілося б в цьому обновитися. І знову-таки, ми не говоримо зараз про якісь правила. Я не відповідаю цьому стандарту. Ми зараз не про стандарти, ми говоримо про стосунки. Ми не можемо оцінювати свої стосунки з Богом релігійною діяльністю, кількістю разів прочитано Біблії за тиждень, кількістю молитв. Ми не можемо цього робити. Це стосунки, це зовсім інше. Це інший вимір. Це питання серця. Це питання емоцій. Це питання вірності один одному. Як в сім'ї. Прояви, от такі прояви поверхневості і номінальності в нашому, в нашій християнській практиці, вони трошечки пригнічують. Коли оцінюємо своє життя, ми дивимось, ну да, тут трошки засуетився. А тут не було в мене вогню в серці. А тут я взагалі втратив, для чого я живу. Сенс, орієнтир. Ми розуміємо, що в центрі нашого життя часто наша безпека і комфорт. Інколи відчуваємо, що ми живемо далеко від Бога. Ми його не чуємо. От де якийсь такий період життя, ти як білка в колісі.
ти до чогось біжиш, тиск, різні виклики, і ти забігався, і, як то кажуть, нема коли очі до неба підняти, щоб зупинитися і переосмислити. Цікаво те, що Бог, Христос, Він не бажає, щоб ми відчували якісь там, знаєте, такі як докори сумління. Він не бажає, щоб ми були пригнічені. Він бажає нам щасливого, наповненого життя, наповненого змістом життя. Він бажає, щоб ми раділи. Він бажає, щоб ми випромінювали щастя, щоб щастя було в нашому житті. Це Його думки про нас. Він бажає нам добра. А тому, от в такі моменти, коли ми десь трошки заблукали, коли ми свій фокус перевели на матеріальне, на тимчасове, Він звертається до нас. Він через Духа Святого проговорює. Давай по-другому. Ти трошечки від мене відійшов. Повертайся. Часто Бог говорить це через думки наші. Часто трапляються якісь обставини в житті, коли я осмислюю, а дійсно, де я зараз? А дійсно, а де Бог зараз в моєму житті? Інколи Бог говорить через Писання. Інколи Бог говорить через церкву. Коли ми один одному можемо сказати прості слова підбадьорення. Ми можемо сказати прості, ніби банальні, зрозумілі всім речі, всім відомі. Але в момент випробувань, в момент, коли в мене є якісь переживання, я далеко відчуваю, я відчуваю відстань від Бога, одне слово сказати, що хтось скаже мені, підбадьорить церкви, Бог тебе любить, тримайся, все буде добре. Все. Це такі прості банальні речі, але саме в цей момент Бог використовує тебе і мене, щоб ми підбадьорювали і служили один одному. Отож, ми поговорили про те, що є номінальне християнство, як воно проявляється, але що ж таке справжнє християнство, хто такий справжній християнин? Бог, Христос не хоче, щоб ми залишалися в такому теплому, в такому незрозумілому стані. Він хоче, щоб серця наші горіли, щоб в очах був вогонь. Він бажає нам справжніх стосунків. А тому він наставляє нас, як же ж бути справжнім християнином. Справжнє християнство, що це? Ми зачитаємо ще уривки 34 і 35 текст. Написано так. Він покликав народ своїми учнями та й промовив до них. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого Христа та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелія, той її збереже. В цьому тексті ми можемо бачити, що в послідовників Христа виникають два бажання. Перше бажання – це бажання слідувати за Христом. Він так і каже, хто хоче йти за мною. І взагалі слідування за Христом, стосунки з Богом – це акт добровільний. Ми, от є це внутрішнє бажання мати стосунки з Богом, будувати стосунки з Богом. В кожної людини є оце стремління бажання. Просто один розвиває, підігріває це бажання, а інший вгашає це бажання. Тому одне із бажань, яке є в послідовників Христа, це бажання йти за Ісусом. А друге бажання, в 35-му тексті написано, це зберегти свою душу. Що це означає? Це означає, що слідування за Христом пов'язано з якимись утисками. Це, можливо, ми щось будемо не мати, або навпаки, мати будемо погане. І ми хочемо відсторонитися від поганого. Тому ми бажаємо зберегти свою душу. Ми хочемо йти за Ісусом Христом на своїх умовах. Ми хочемо йому перечити і сказати, Господи, але ж, Господи, в мене є інша пропозиція. Христос вчить нас, як іти за ним на його умовах і не перечити. До речі, стосовно перечити Богу і пропонувати йому свій план. Незадовго до цієї історії, буквально за мить, от Євангелія від Марка, 8 розділ, ми читаємо з 34-го, а трошечки раніше в контексті написана історія, коли Христос запитує у своїх учнів, вони на самоті, Христос запитує, скажіть, за кого мене вважають люди? І учні відповідають, хтось думає, що ти Іван Хреститель, хтось думає, що ти Ілля, а хтось думає, що ти один із пророків. І тоді Христос каже, пряме запитання, а за кого вважаєш мене ти? Що ти думаєш? Що ви думаєте? І тоді Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого, ти Месія. Тоді Христос каже йому, написано, що Христос заборонив
їм говорити про це. І він починає їм пояснювати, що ж таке Месія. Не так, як вони сприймають. Вони сприймають Месію, це цар, годує людей, зціляє, приходить в Єрусалим, сідає на трон і править всім світом. В такому уявленні в їхній голові був Месія. Але Христос каже, стоп. І він пояснює, мені потрібно буде померти, мене розіпнуть, мене видадуть грішникам, але третього дня я воскресну. І коли Петро почув ці слова, він Ісуса на сторону відвів. Каже, хай тобі не буде це, нащо тобі це? Ти ж дивись, ти популярний. Христос йому каже, відійди, сатано, тому що ти людського шукаєш, а не Божого. Завжди хочеться торгуватися з Богом, завжди хочеться йому запропонувати щось своє. У нас, ми ж краще знаємо, правда? У нас є свої плани на життя, ми ж бачимо об'єктивно, ми ж в контексті вічності оцінюємо ситуацію. Чи все-таки ми сфокусовані на якихось дрібних питаннях, і через роки, коли оцінюємо те питання, яке повстало, то це дрібниця, навіть в нашому житті. Є ще одна історія про на таємній вечері. Христос каже до учнів, один з вас видасть мене. І тоді учні почали, це записано в Євангелії від Матвія, 26 розділ, тоді учні починають запитувати, Господи, чи це не я? Господи, чи це не я? І тут Юда каже, учителю, чи це не я? Всі апостоли називали Христа Господом, Паном, Господарем свого життя. А Юда каже, а Юда всього-навсього сприймав його як вчителя. Тому питання, хто для тебе Христос, хто для мене Христос, хто для нас Христос, є ключовим в тому, щоб обновитися, сфокусуватися, жити сповненим сенсом християнським життям. Отож, Христос дає три рекомендації для тих, хто хоче йти за ним, для тих, хто хоче бути справжнім учнем Христа. Перше – це зректися себе. Друге – взяти свій хрест. І третє – йти за Ісусом. Зректися себе – що це означає? Ці слова варто приймати буквально. Зректися себе – це сказати собі «ні», а Ісусу – так. Це коли хочеться запропонувати, поторгуватися, да? Господи, в мене є кращий варіант. То от якраз в цей момент, коли хочеться торгуватися, важливо розуміти, я говорю своїм варіантам «ні». Якщо я точно впевнений, що Бог від мене очікує послуху в конкретній сфері, я маю робити саме так, не торгуватися. Сказати собі «ні», Ісусу сказати «так». Сказати «ні» своєму комфорту, коли потрібно. Відмовитись від свого егоїзму – це дуже потрібно. В центрі мого життя розуміти не я, а Бог. Зректися себе – це ствердитись у тому, що я живу для Бога. Друге – взяти свій хрест. Що означає взяти свій хрест? Безумовно, хрест – це зброя, якою страчували людей в першому столітті. Римляни використовували цей спосіб, розп'яття, ми знаємо про це. Коли Христос говорить взяти свій хрест, звичайно, це мається на увазі бути готовим платити ціну слідування за Христом. Бути готовим постраждати, якщо потрібно навіть вмерти. Христос каже, хочеш іти зі мною? Я йду на смерть, пішли за мною. Але іще, що означає хрест, взяти хрест. Ми сьогодні, нас ніхто не переслідує, нема релігійного переслідування в країні. Сьогодні ми не позбавляємо, не бачимо, що людей в Україні позбавляють життя через релігію, через віру в Христа. Тому взяти свій хрест, я думаю, Христос ще, от використовуючи цей образ або цей заклик взяти свій хрест, я думаю, він ще мав на увазі, він хотів проілюструвати радикальний послуг. Адже людина, яка бере свій хрест, це означає, вона, доля її визначена. Ця людина не має вже своєї волі, вона нічого не вирішує, вона просто задача їй взяти хрест, дійти до місця розп'яття, і все, з нею роблять те, що вона не хоче, але ця людина, вона не може вирішувати, вона не може пред'являти якісь претензії. Ви знаєте, цей хрест, так, він такий важкий, допоможіть мені хтось. Дайте подушечку, у мене вже мозоль натерся. Такого немає, все. Людина приречена, взяв хрест, він не говорить. Все, його ведено, його ведуть. Тому Христос, використовуючи цей образ, або ж цей заклик взяти свій хрест, він хоче сказати, що справжнє християнство – це відмова від себе, сказати собі «ні», і радикально слухатись Слова Божого. Радикально слухати Слово Божого. Це довіра, коли я визнаю, Бог краще знає, як я.
Він контролює цю ситуацію. Це коли я свої права віддаю йому, це акт довіри, це я стверджуюсь у посвяті Христу. Це безумовний послух. І от третє, іти за Ісусом, це буквально наслідувати Його, ставати подібним Йому. І якщо брати ці три кроки, дуже важлива послідовність в цьому всьому. От ми хочемо іти за Ісусом, наслідувати Його, бути подібним Йому, але ми не зможемо бути такими, іти за Ним, якщо ми не взяли свій хрест. Або якщо ми не зріклися себе. Тому що якщо ми не зрікаємося себе, ми хочемо йти за Богом на своїх умовах. І перших два пункти, це зректися себе і взяти свій хрест, воно відбувається на рівні рішення. Тобто це на рівні посвяти. Коли я розумію, що бути учнем Христа, це означає жити для Нього. В центрі мого життя має бути не я, а Він. Це усвідомлення. Друге, взяти свій хрест. Це усвідомлення. Я хочу бути слухняним Божому Слову. Завжди. Не торгуючись. Безоговорочно. І третє, це слідувати за Христом. Це вже буквально буде як наслідок перших двох прийнятих рішень. І, до речі, це... Оці три кроки – це практична формула у прийнятті щоденних рішень. Коли в нас є вибір вибрати між людським і Божим, коли є бажання йти на компроміс, згрішити трошечки, зайти в сіру зону, оцих три пункти, вони дуже допомагають практично обновитися. Зараз є якась ситуація, зупинитися, не приймати швидко рішення, зупинитися і подумати, так, зараз між чим і з чим вибір? Між Божим і людським. Є Божа репутація, Божі інтереси і мої якісь бажання, вигода, можливо, матеріальна. Тоді я думаю, ага, якщо зараз є цей вибір, і я учень послідовник Христа, я зрікаюся свого. В даному випадку, можливо, це буде вигода. Я зрікаюся цього, бо я хочу поступити по-Божому. Далі, я беру свій хрест, це означає, я слухаю Слово Боже. Що Боже Слово вчить в цьому конкретному випадку? Я поступаю так. І як результат – я йду за Ісусом, або я роблю діла праведності, не роблю діла гріха. Отож, Христос дає нам три кроки для того, щоб стати справжнім учнем Христа. Це три рішення, три посвяти, які потрібно зробити. Ми говорили про те, що в учнів Христа час від часу виникає інше бажання – це зберегти свою душу, а саме не платити ціну за те, що ти справжній християнин. В 4 столітті жив один святий Телемах. Це був монах, який вирішив жити далеко від людей, в пустині, в печері, щоб він міг молитися, поститися, роздумувати і таким чином спасати свою душу. Він не хотів опоганюватися гріхами людей, які живуть в місті. На якомусь етапі свого життя він зрозумів, служіння Богу – це служіння людям. Він вирішив повернутися в Рим. На той час Рим уже став християнським. Християнство було офіційною релігією. І він прийшов, він побачив, що багато церков, багато людей стали християнами. І він був шокований, що в Колізеї на арені відбувались гладіаторські бої. Вже в Римі на арені не помирали християни, розірвані звірями. Вже цього не було, тому що християнство стало офіційним. Але були гладіаторські бої, і християни приходили дивитися на ці розваги. І він не міг собі зрозуміти, як це так, християни дивляться на кров, на смерть для розваг. Він хотів щось змінити. Він вийшов один раз на арену, коли він бачив двобій гладіаторів, і став між ними. І саме через цей вчинок розлючений натовп закидав його камінням. Цей чоловік помер. Його смертю був вражений імператор. І він прийняв рішення, щоб заборонити гладіаторські бої. Останній відомий гладіаторський бій був 1 січня 404 року, а тому ця дата вважається днем смерті Телемаха. Своєю смертю цей монах зробив набагато більше, аніж міг зробити за своє життя. Десь наодинці, молячись, він пішов до людей, він заплатив ціну, він заплатив своє життя, віддав своє життя, але його смерть принесла великий плід.
І цікаво, що Христос каже, хто хоче зберегти свою душу, той загубить її. Але хто загубить свою душу ради мене, ради Христа і Євангелія, той збереже її. І якраз парадокс полягає в тому, що найбільший захист, найбільший комфорт, або ж найбільший сенс, життя сповнене сенсом, це життя в послусі Богу, не на своїх умовах, а так, як Він очікує від мене. Це життя для Христа і Євангелія. В цьому християни можуть знайти найбільший сенс свого життя. Іншого нема. Все, що в сторону десь ми відволікаємось, це просто мішура. Христос каже, якщо ти посвятиш своє життя для Христа і Євангелія, ти будеш щасливим. Саме в тому сенс твого життя. Ми не хочемо платити ціну слідування, ми не хочемо утисків, ми не хочемо страждати. А саме через те ми йдемо на компроміс. Ми шукаємо якогось полегшення, ми шукаємо комфорту. Але правда полягає в тому, що Христос прийшов не для того, щоб полегшити наше життя. Він не прийшов, щоб тобі стало легше. Він прийшов, щоб твоє життя стало змістовним, наповненим сенсом, щоб ти став щасливий. Ми подивимось зараз одне відео. Це відео називається «Молитва Лиен» або «Що означає бути християнином в Сирії». Ви знаєте, що в Сирії особливий зараз момент вони переживають, у них війна, а також в них і релігійні протистояння, мусульмани вбивають християн. Ну, складно. І от якраз відео про те, що означає бути християнином в Сирії. І цікаво, от дивлячись це відео, пороздумувати, а що означає бути християнином взагалі? Або що, скільки коштує моє християнство? Яку ціну я плачу для того, щоб бути християнином? Мы молились о пробуждении, веря в то, что Бог будет делать в Сирии большую работу. Потом началась война. Теперь террористы нападают на дома христиан, церкви и даже на наших детей. Их цель состоит в том, чтобы очистить Сирию от христиан. Мы ненавидим дух ислама, разрушающий нашу страну. Но мы любим наших соседей-мусульман. Они приходят к нам и говорят, во имя нашего Бога террористы насилуют и убивают. Где же Бог? Мы говорим им об Иисусе. И многие приходят к познанию Его. Но другие говорят, мы как будто живем в аду. Голос мученика представляет молитва Лиены. Однажды, когда я молилась, я спросила Бога, что Он хочет, чтобы я сделала, чтобы мне быть Его свидетелем. Но Он в ответ лишь спросил у меня, отдашь ли ты мне свою жизнь? Когда я помолилась, то поняла, Он хочет всю меня, без остатка. И я сказала, да, если пробьет мой час, я буду готова умереть за Иисуса. На следующий день, когда я молилась, я снова спросила Бога, что Он хочет, чтобы я сделала? На этот раз он спросил у меня, готова ли ты отдать мне жизнь твоего мужа? Быть готовым пойти на смерть нелегко. Мы с мужем помолились об этом вместе. И мы сказали Богу «да». Третий день был самым трудным. В тот день Бог спросил у меня, готова ли я отказаться от жизни моих детей. Террористы знают, кто мы такие и что мы рассказываем мусульманам об Иисусе. Наша семья не находится в безопасности. Мы с мужем помолились, попостились, и вместе мы пришли к такому решению. Именно Бог дал нам наших драгоценных детей. Он имеет право забрать их у нас. Когда мы договорились возложить своих детей на алтарь, я поняла, что мне нужно сказать им правду. Я им сообщила, что, возможно, однажды в нашу дверь войдут мужчины с мечами, люди, которые не знают Иисуса.
Может быть, они будут говорить нам плохие слова и попытаются заставить нас принять ислам. Но что бы они ни говорили, мы не должны им отвечать. Мы должны им только сказать, что Иисус их любит и что мы прощаем их. Я им сказала, что, может быть, мы увидим кровь, и нам будет больно, но так будет лишь недолго. Нам надо просто закрыть глаза, и когда мы их откроем, то будем уже с Иисусом. Хорошая ли я мать? Раз считаю, что должна сказать своим детям такие вещи. Кроме того, я им сказала, что пока Бог хочет, чтобы мы были в безопасности, мы будем в безопасности, и что Он все контролирует. Даже во время кровопролития, во время убийств, Он хранит наше будущее. Вот что значит быть христианином в Сирии. Или именно это и значит быть христианином? Пожалуйста, молитесь за преследуемые семьи в Сирии, Ираке и по всему миру. Християнство – це серйозно, посвята – це серйозне, виважене, добровільне рішення. Номінальне християнство – це життя без Бога. Це ти живеш, не знаючи Бога. Бути християнином – це жити для Христа і Євангелія. Що це означає – жити для Христа і Євангелія? Чи живу я для Христа і Євангелії? Христос запропонував нам кроки для посвяти. Зречись себе, візьми свій хрест, іди за Ісусом. Щоб жити посвяченим життям, потрібно визначитися або усвідомити, хто для тебе є Христос. І знову таки, ми не говоримо зараз про якісь діла, про закон. Ми говоримо, діла будуть потім, але ми говоримо про рішення, усвідомлене рішення, пов'язане з глибоким бажанням слідувати за Христом. Хотілося б в цьому обновитися, брати і сестри, в новому році. Амінь.